З нами буде пряме включення у каналу TVI, Європейської площі. Вони знаходяться зараз біля нас. Зараз він прийде, зараз прийде до тоді. Це треба виконати. От є про що розказати? Ми зараз займемося організацією, і я думаю, що... Ну, тобто, в принципі, в цифрах... Я розумію, по допомозі. Коротко, я запитаю, власне, що зараз, яку допомогу? Цифра – це хіба те, що там буквально там, кожні 5 хвилин підходить хтось, хто допомагає. Просто так, що я буду задавати питання, там вже розберемося. Будеш ти ще там. Так, Антон, комісія нормальна? Так, бо ти да, ви трішечки отак. Я спочатку тобі хочу розказати. А ви хотите, чтобы вас на нем хотят? Нет? Да. Да-да, еще раз. Я не знаю, что это.
Зараз 2 хвилини, ми підемо далі по площі. Нас посол допомогти TVI, це стиляється їхнє включення з Майдану. Ну, буквально 2 хвилини. За нашими підрахунками не менше 8 тисяч людей. Враження усі, звичайно, що люди зашоковані тим, що відбулося вночі. Проте, якщо зранку люди були ще рано, вони там перебували свої рани, були в лікарні, поверталися сюди і були дуже засмучені, то наразі наступно тільки піднімається. Приходить кожні хвилини все більше і більше людей. Якщо зранку було там найбільше декілька сотень людей, то наразі тисячі Кальцька площа повністю заповнення людьми. Люди малюють плакати, публікують гасла, виїжджаючи повз машини, підтримують їх сигналами своїх авто. Але головне, що кияни підтримують випробувальників, зокрема вони приносять гарячі напої, обіди. Вони навіть пропонують їм свої квартири приютити тих випробувальників, які з інших міст, вони готові приютити їх до себе. Про іншу допомогу, зокрема юридичну, запитаємо у Андрія, організатора і учасника Євромайдану. Андрій Дмитров. Одна, як мінімум, декілька людей, які пропонують допомогу житлом, з покричами, також приходять юристи, приходять, які можуть допомогти або перевезенням через законодавство.
багато гостей. Коротше, ми зараз вирішували пункт просто для цього допомоги і будемо звичайно вдячні всім, хто буде це платити надалі. І для тих, хто бажає прийти нам цей проїзд, який шукає, вкладьте, будь ласка, до слова Наталі Свішкова. По цифрам TVI на площі зараз знаходиться більше 8 тисяч чоловік, але ми можемо сказати, що тут значно більше, ніж 8 тисяч чоловік. Я думаю, ви можете у кадрі побачити це. Yeah.